партнери програми. Компанія Nokian Tyres – шини преміум-класу. Roystars – студія преміального прокату. Автосалон 38РА – продаж автомобілів Citroën. Tyre Shop – найбільший вибір шин в країні. Технічний партнер – Peugeot Україна. Автомобіль проєкту – Peugeot 5008. Ну а зараз розпочинається наш ексклюзивний проєкт UA30. Це тревел-шоу, присвячений 30-річчю нашої країни. Ми проїхали практично 8 тисяч кілометрів, щоб показати вам 30 найкрасивіших точок нашої країни. Куди можна проїхати, ми добиралися нашим автомобілем. В складні місця їхали підготовленими джипами, летіли на гвинтокрилах, плили на яхтах і навіть їхали на підводах. Це проєкт UA30. Подорожуй разом з нами. Генеральний партнер програми – Національна мережа торгівельних центрів «Епіцентр». Сьогодні в програмі. У нас маршрут практично на 2000 кілометрів. Ми покажемо пам'ятку історії – музейний комплекс «Гетьманська столиця» в Батурині. Побуваємо на місці Конотопської битви, де українські козаки розгромили російське військо. Всі архіви не відкриті. Чи можна довіряти московським архівам, чи не можна? Відвідуємо місто Солідар, що на Донбасі. Саме тут знаходиться найбільший видобуток солі в світі. Спустимося в соляні шахти, щоб побачити підземне місто на свої очі. Ми бачимо, як вагонетки завантажуються сіллю. Я буду на обід звати шахтарів. Також побуваємо на Рожевому озері біля міста Генічеськ. Зазвичай люди сюди приїздять позбирати сіль, погуляти босячком по солі. Ну і дізнаємося, де на Херсонщині є аналог Мертвого моря. Це проєкт UA30. Ми розпочинаємо. Ми прямуємо на поле Конотопської битви. Воно знаходиться в 15 кілометрах від міста Конотоп, Сумської області, ну і на відстані 250 кілометрів від Києва. Але спершу завітаємо в гетьманську столицю Батурин. Якщо ви тут ще не були, обов'язково виправте цю ситуацію, адже ці місця буквально просякнуті історією. Більше 3 віки назад це маленьке місце було столицею лівобережної України. Звідси правили гетьман Іван Самойлов, Іван Мазепа та останній гетьман України Кирил Розумовський, палац якого відреставрований і знаходиться сьогодні в чудовому стані. Але нас більше цікавить місце Конотопської битви, яка відбулася 28 червня 1659 року і стала одним з основних епізодів Московсько-Української війни. Ну а зараз ми з вами знаходимося на півночі України. Це Сумська область, 4 кілометри від міста Конотоп, це село Шаповалівка. Саме тут, як кажуть історики, пройшла знакова така подія для нашої держави – Конотопська битва, де козаки розбили російські війська. Самі розумієте, що настільки це важливо зараз. Але, як нам вдалося дізнатися, жоден історик поки що не може сказати однозначно, де ж сталася ця сама Конотопська битва. І ми приїхали сюди, програма UA30, щоб дізнатися про цю таємницю, точніше, її розгадати. Чи вдасться нам? Зараз дізнаємося. В 1658 році московські війська почали збройне вторгнення в Україну. Грабувалися міста, вирізалися цілі села. Тому гетьман Іван Виговський вступає в коаліцію з Кримським ханством і розпочинається тактична операція. Символічно, що на місці Конотопської битви про події тих часів нам розповідає представник татарського народу. Ми зараз прибули практично на місце Конотопської битви. Я так розумію, що воно десь в тій стороні, ось там за деревами, за ставком. Після того, як кіннота українська виманила із Конотопа московські війська, кінноту, вони рушили до того місця, куди затягували українські війська. А затягували вони їх до річки Куколки.
вони знали, що десь там далеко знаходиться за пагорбами велике кримсько-татарське військо. Вони думали, ну, може, розвідка якась невелика, але в той час Мехмед Гірей IV, він зібрав всю потужну своє військо. А чому? Тому що він домовився про спільні дії Виговського з кримськими татарами. Кіннота кримсько-татарська – це 30 тисяч чоловік. Вони сховалися там за пагорбами. Українського війська було 8 полків, а московського війська було 18 полків. І от пам'ятник тут якраз встановлений на тому місці, де, можливо, відбулися перші бої вже за село за це. Ну а ми рушаємо на місце, де сталася кульмінація битви. Але ця точка, на жаль, поки що умовна. Перша така велика сутичка відбулася на цій річці – річка Куколка. Польська назва Кукавка, Зазуля. Тут була кіннота Виговського і його полковників. Українські війська робили вигляд, що їх зовсім мало, що в них виснажені сили. І все-таки вони відступали туди, де було їм наказано. Ну а коли війська Московії повірили в перемогу, з'явилися татари, які стали для московитів фатальними. Це була нищівна поразка. Але дивує інше. На місці історичної битви нема нічого. Тільки крест серед кукурудзи, до якого добратися практично неможливо. Ну, це серйозна подія в історії нашої країни. Чому зараз там кукурудза? Розкопками на території України займається інститут археології. Є люди, які мають право на те, щоб робити розкопки. Безкоштовно ж не буде ніхто працювати. Документи, вони знаходяться зараз в Росії. Тут питання в чому? Всі архіви не відкриті. А чому не відкриті? Тому що... Самі знаєте, зараз у нас навіть вважають українські історики, чи можна довіряти московським архівам, чи не можна. Так само ж московські історики теж вважають, чи можна довіряти тим документам, які наші історики подають. Пройде час, і все стане справжнім, стане явним. Можливо, і дізнаємося. Але стільки років повинно пройти, щоб світ почув справжню правду. Ну і дивно, чому таке важливе місце позначене лише крестом в кукурузі, до якого неможливо дійти. Ну і головне, жоден дослідник так і не зміг нам однозначно показати точне місце, де ж сталася ця історична битва. Ми їдемо далі. Наступний наш перегін в 600 кілометрів. Місцями по досить некомфортним дорогам. Нам потрібно потрапити на Донбас, в місто Солідар, яке знаходиться за пару десятків кілометрів від лінії фронту. Саме тут одне з найбільших на планеті місць по видобутку солі. Ну і, як виявилося, ще й чудова туристична локація, яка як магніт може притягувати туристів усього світу. Зараз побачите. А ви знаєте, що це? Звісно, знаєте. Саме така пачка солі точно знаходиться просто зараз у вас на кухні. Найстаріша діюча шахта по видобуванні солі потрапила в програму UA30 не дарма. Тому що це не просто соляна шахта. Це справжній ексклюзивний туристичний маршрут. Зараз про все вам розповім. Ну що, спускаємося вниз? Поїхали! Августа 1881 года как раз и пошла первая тонна соли из этого же рудника, который мы сегодня с вами и посетим, и увидим. И мы с вами зайдем в те выработки, от которых, собственно, и пошла первая тонна соли. Железная дорога проходит прямо через клеть, в которую будем заходить. Все рассчитано. Ставят на кулачки, рельсы совпадают, она плавненько выезжает, идет под разгрузку. Старенький, древний способ, но тем не менее эта шахта за 6 рабочих часов способна выдавать от 12 до 14 железнодорожных вагонов соли. Зараз, друзі, унікальна ситуація. Бачите, зупинили цей чудо-підйомник, щоб ми змогли спуститися саме туди донизу. І зараз ви це все побачите. Так, пожалуйста, проходимо. Ми заїжджаємо всі з такими канагонками, ми називаємо, со світильниками. У кожного шахтера самоспасатель, спеціальне устройство, щоб в аварійних ситуаціях підключатися, дихати. І, тим не менше, ми дуже плотно встаємо, як шпротики, баночки. 8 чоловік розраховано клеїти. Друзі, ми зараз з вами знаходимося на глибині 175 метрів. Це якась фантастика. Ми зараз знаходимося в солідній шахті.
Ви бачите, тут справжні дорожні знаки. Це тут є правила дорожнього руху. Тут є свої обмеження швидкості. Ось зверніть увагу, 5 кілометрів на годину. До речі, якщо будуть порушувати, якщо замість 5 кілометрів будуть їхати 10, тут стоять з радарами поліція? Мастер стоїть по-любому, по-любому. Його должен наказати. Копеечка у нас наказується за нарушення. Штраф є. До речі, як в будь-якому туристичному місті, тут є символічні речі. Це, наприклад, добрий шубін, шахтарський дух. Вважається, що якщо тут присісти і поцьомити його в носик, можливо, навіть лизнути, то можна навіть загадувати бажання. І вони обов'язково здійсняться. Зараз я, до речі, перше, так це зроблю? Да. Ви якраз точно. В принципі, якщо ви полюбляєте сіль, то непогано. Навіть добрий шубін смачний, але з бажанням зараз розберемося. Ну, не дарма я сюди приїхав вперше. Зараз, до речі, ми знаходимося в дуже такому ексклюзивному місці, тому що саме тут закінчився видобуток солі. Ось ця машина, яка добуває цю сіль, вона тут зупинилася і вже виходить, що поїхала назад. Ви бачите, дивіться, які узори. Це саме фріза, коли працювала, вона зробила ось такий цікавий малюнок на стінах, який, напевно, тут буде зараз сотні-сотні років. До речі, оця штука – це окреме питання. Якщо так сісти і посвітити ось сюди всередину, ви там бачите маленькі такі пузирки води. І це не просто вода. Кажуть, що там вода, якій 250, увага, мільйонів років. Ви уявляєте? Саме ось в таких пластах солі. Я коли це побачив, про це і подумав, але зараз Сергій мені підтвердив. Так, це груди забою. От. І він мені нічого не сказав, Сергій, з цього приводу, але я вважаю, що це теж хай буде місце, в якому можна загадувати бажання. Просто потрібно потриматися за ліву, за праву, і ось так, тримаючись, загадуйте якесь специфічне бажання. І ви це ще не бачите зараз. Просто ми в якомусь фантастичному світі знаходимося. Йдемо скоріше туди. Всегда впечатляють розміри цих виробіток. Взагалі, скажу, уважаємо гості, тут всього лише 17 метрів висота. Всього лише. Но іменно на цій шахті є виробітки, висота яких достигає 40 метрів. 40. Потому что мы обязаны выбрать весь соляной пласт. А мы сегодня ходим внутри соляного пласта. Вот толщина его 45 метров сплошной соли. 45. Это вам не угольные пласты, там метр-полтора. Сто 40 лет выдаем соль, 140 лет. И за все это время мы выдали на поверхность всего лишь в пределах от 1,5 до 2% всех запасов соли. Потому что под городом Солидаром находится, Саша, самое крупное месторождение соли в Европе. Що ви кажете, що Україна, ну, найбагатша соляна країна в світі, напевно, так? Одна з найкрупніших, в Європі найкрупніша, да. Навіщо ми тоді купуємо за реально великі гроші, наприклад, там соль з Гімалаїв? Вот, гімалайська, там, розова, іранська, голубая. Ну, в основному, ну, чому народ і ведеться на внешній вид? Ну, ми к этому йдемо. У нас вже на двох шахтах ми встановили фотосепаратори, ми починаємо збавлятися від меленьких, сереньких, чорненьких цих вкраплень. У нас соль починаємо поставляти вже в Європу, в таку країну, допустим, як Германію, абсолютно білосніжну соль. Бачите, друзі, ми вже поставляємо в Німеччину нашу сіль, а ви чомусь йдете в супермаркет і купляєте
німецьку сіль в 5-6 разів дорожче. Це удивляє, удивляє. Вот это мы представили, это фрагмент конной откатки. Помните, если раньше вручную доставляли соль, потом появились канагоны или канагон, что там как Валя наша красивая там стоит, брала под усы лошадку, и 4 вагонеточки вот таких лошадка тянула около 4 тонн соли до ствола. Валечка, тебе тут подобается, Валя? Бачите, вона не хоче зі мною розмовляти, здається. Ну, взагалі симпатично, дивіться. Валя, тебе нема в інстаграмі, ні? Отаку шахтерскую касочку мы нашли, вот такой вот. Ее даже можно мерить, померить. Вот она, черепашка называется. Она очень крепкая. Зараз я буду на обід звати шахтарів. Ну що, там йдуть? Я знаходжуся в справжньому підземному храмі. Ви запитаєте, а навіщо під землею храм? Все дуже просто. Ви розумієте, що ця професія шахтаря, вона одна з найнебезпечніших в світі. І, звісно, коли шахтарі спускалися сюди в шахту, щоб добувати сіль, вони просили Бога про одне – залишитися живим. І завтра піднятися, чи, можливо, ввечері піднятися на поверхню. Зверніть, будь ласка, увагу на цю ікону. Зараз ми підійдемо поближче і побачимо, що під іконою там можна чітко побачити хрест. І найголовніше, як нам сказали працівники, цей хрест з'явився тут нещодавно. І він не рукотворний, він просто з'явився під цією іконою. Це справжнє чудо. Такі у нас чудеса здесь происходят. Как после этого не верить святым отцам? Програма UA30 не закінчується, друзі. У нас є, що вам ще тут показати, і ми йдемо далі. Друзі, дивіться, ми побували в Солідарі, ми показали вам ці залежі солі. І можемо авторитетно вам сказати, на 100% пообіцяти, сіль не зникне при будь-яких умовах. Ну, на 1008 лет хватить нашої солі. Уявляєте? По Солідарам. Килограммовые пачки расфасовать, всю продукцию, сколько мы выдали, примерно 270-280 миллионов тонн, и разложить в одну линию. Это перекроет расстояние, которое от Земли до Луны 114 раз. Справжний світильник, бачите, просто підійшов до вагонетки, підняв камінчик, можна в квартирі у вас в оселі поставити, підсвітити якою-небудь лампою і насолоджуватися не тільки світлом, але і свіжим, солоним, вже корисним повітрям. Дома солите що-небудь, коли їсте? Чи, можливо, соль взагалі не використовуєте вдома? Якщо я не принесу домой солі, моя хазяйка спросить, а хочеш ти огірки взимку їсти? А як ви носите сіль додому? В кишені чи купляєте в магазині? Звісно, купляємо в магазині. Интересными элементами в соли попадаются кристаллы. Вот когда комбайн натыкается на кристалл, на жилку такую, вот когда интересно, когда ее много и мелкой, и вот как вагонетка идет как этим, с изумрудами. С диамантами. Класс вообще. А? Да. Поки потрапить у ці вагонетки. Ну і потім її висипають, і зараз ці вагонетки спеціальним механізмом будуть піднімати наверх цієї копальні.
особливої любові до цукру і солі в мене ніколи не було. Як будь-яка сучасна людина, я себе обмежую. Але тут, знаходячись в соляній шахті, я постійно хочу потриматися за цю сіль. І у вас у мене точно таке життя, точно заметили, да, Саш? І тому я знайшов для себе талісман. До речі, якщо ви приїдете сюди туристом, вам дозволять взяти один камінчик 100%, дозволять його винести. Я для себе його вже знайшов. Мій спогад, що я був в такому чарівному, фантастичному місці. Кажуть, якщо його помити, він буде сіяти, як справжній діамант. Ми зараз будемо замість цієї вагонетки, тому що піднятися на поверхню можна тільки єдиним ліфтом, який возить сіль. А зараз виштовхали вже ці всі вагонетки. Ми зараз загружаємося в цей ліфт, і він буде піднімати нас на поверхню. Нагадаю, що ми зараз знаходимося на глибині 175 метрів. Наша команда готова рушати далі. На цей раз вже на південь в Херсонську область, до унікального Рожевого озера. Такий колір воно набуває всередині літа, ну і червоніє до самої осені. Також тут збирають унікальну лікувальну сіль та блакитну глину. Кажуть, що по лікувальним властивостям це дійсно унікальний продукт. З таким багатством ми сподівалися побачити тут справжній центр туризму. Але... А ви що знаєте про найпопулярніше рожеве озеро в світі? Воно знаходиться в Австралії. І я впевнений, що ви зараз здивуєтесь, що у нас в Україні є його аналог. В 10 кілометрах від міста Генічеськ в Херсонській області. І програма UA30 саме тут. Так, ми знаходимося з вами на Генічеському рожевому озері, селище Приозерне, що на Арабатській стрілці. Озеро природнім шляхом тут створилось, воно з'єднюється з Сивашем. Власне, така туристична кльова локація сама собою з'явилась. Так, ну кльова вона своїм кольором, дійсно вона рожева. Ви зараз це бачите на своїх екранах, і я впевнений, що дивуєтесь. Якщо ви не бачили своїми очима, рожевих озер в Україні воно не одне, хочу сказати, і вони є, але це ж одне з найкрасивіших? Так, звісно, одне з найкрасивіших, насамперед тому, що воно одне з найменших за площею, і тому воно ідеальніше прогрівається і ідеальніше утворює оцей колір мікроводоросель Дуналіела, яка саме забарвлює воду завдяки сонцю. Прямі лучі прогрівають водичку, Дуналіела виробляє природній бета-каротин, і ми бачимо ось цей магічний, рожевий, я би сказала, навіть червонуватий такий відтінок. А що ж з лікувальними властивостями? Адже кажуть, що ці води і глина не тільки позитивно впливає на органи дихання, але й омолоджує. Можливо, саме тому наша співрозмовниця така гарна. Вірна, це вірна версія, тому що сіль дуже збагачена своїм хімічним складом. Навіть сам хімік Менделєєв казав, що цією сіллю, якщо посипати їжу, це все одно, що посипати її золотом. Тут і магній, і калій, кальцій, тобто дуже-дуже багато хімічних елементів, які дуже корисно впливають як на шкіру, на стан волосся. Ну і просто корисно навіть подихати цим повітрям, ви відчуваєте такий насичений запах і оздоровитись. Де інфраструктура? Тому що ми знаємо, що в Австралії так є рожеве озеро, яке, по суті, воно приваблює туристів з усього світу. Про нього знають всі, навіть в Україні. Де Австралія, де Україна. Про наші рожеві озера, на жаль, не знають навіть і українці, тому UA30 саме сюди приїхали, щоб вам про це розповісти. Дійсно, з інфраструктурою тут справжня біда. Тут складно знайти не тільки пристойне житло, ну і навіть лаву, щоб присісти. А щоб помити ноги від багнюки, потрібно з собою брати воду, ну чи шукати ногомийку десь там в селі. Ми, наприклад, і так і не знайшли. Також дивує відношення місцевих. Як бачите, привітності їм тут не завадить. А скажіть, а що це взагалі таке? Від чого це? Де спинять? Так ви ж і продаєте. Знімає боль, воспалення суставу. Але хотілося все ж таки інфраструктури кращої.
Я вас розумію, це все на перспективу. Робимо, стараємось, популяризуємо і вдосконалюємось. Тут можна добувати рожеву сіль, так? Так, так. Чому вона гімалайська в магазинах? Наша сіль не продається, вона не проходить хімічну переробку. І я наголошую, цю сіль, якщо ви збираєте, не їжте. Ми не будемо зараз нікого попереджувати. Ми зараз просто підійдемо до прилавку. Можливо, навіть вона нічого не скаже, тому що камери працюють. Але зараз побачимо. Доброго дня. Скільки коштує ця штучка? Кілограм 20 гривень. 20 гривень. А можна її посипати, наприклад, я м'ясо полюбляю? Якщо її очистити, випарити та промити, так можна. Бачите, правильна відповідь. Вам повезло, так? Ну, напевно, що недорого. Ще раз, як наголосила от Олена, не вживайте це в їжу. Це, що пов'язане там з косметикою, з ваннами, будь ласка. Ось саме таку сіль місцеві жителі добувають у цьому рожевому озері. Але для цього потрібно, щоб вода трошечки випарилася і рівень цієї самої води знизився значно. Ну і останнє питання. Що ж це за стовпчики серед озера? Виглядає все це дуже калоритно. А місцеві кажуть, коли вода випаровується, вони перетворюються в кристалічні стовпи. Видовище на мільйон. Це, напевно, єдина згадка, яка залишилась про те, що тут колись був солезавод і тут видобувала сіль. Це такі дерев'яні стовпчики, які ділять озеро на чеки, на сектори, між якими краще циркулює соляний розчин рапа і краще осідає сіль. Тобто потім людям її легше збирати. Коли озеро трошки підсохне і випаровується сіль, воно буде виглядати досить так цікаво. І саме сюди до нас приїжджають за цими стовпчиками, бо на Лемурійському озері їх немає. Тобто там на Кінбурзі теж їх немає. Вони тільки тут є ці стовпчики. Ну і бачите, і тут є ось такі люди, які так захопливо розповідають про ці місця. Приїжджайте до нас. Дякую. Технічний партнер Peugeot 5008. На цьому, напевно, можна було б закінчувати. Але поруч з Рожевим озером, всього в 10 кілометрах, є ще один унікальний об'єкт. Це аналог Мертвого моря. Так, візуально воно не таке красиве, як в Ізраїлі. І набагато менше. Але хімічний склад води ідентичний. Це значить, на поверхні можна просто лежати і засмагати. Не боячись, що раптом ви можете піти під воду. Чому аналог Мертвого? Тому що дуже висока концентрація солі. 30 проміле, ну тобто така ж десь приблизно, як і в Мертвому морі, і люди тут можуть лежати на поверхні, бо дуже висока плотність води. Усі шкірні захворювання, будь-який грибок не виживає в цій воді. Також дуже гарно впливає на нервову систему, допомагає розслабитись і відпочити. Ті, хто не можуть собі дозволити європейський дорогий відпочинок, можуть приїхати сюди і економно відпочити в Україні. У нас 4 моря, жінки, Азовське, Чорне і Сивашки. Партнери програми – компанія Nokian Tires, Roystars та Tire Shop. Ми йдемо далі. Зустрінемося рівно через один тиждень. Вже через тиждень ми повернемося в ефір, щоб проїхати разом з вами по півдню нашої країни. Ви побачите, наприклад, найбільшу пустелю в Європі, яка знаходиться саме в Україні. Ця пустеля, вона зареєстрована як найкраща і найбільша пустеля. Ми побуваємо в унікальному місті – це Кінбурзька коса. Одне з небагатьох місць, де все ще є нетронуті ліси і незаймана природа. Знаходимося в місті, де є трохи віддихаючих, а так вона повністю пуста. А якщо приїхати сюди в маї, тут взагалі нікого немає. Проїдемося до Бесарабії, на унікальну ферму, де знаходиться скульптура, яка потрапила в книгу рекордів Гіннесу. На Бесарабії живуть багато національностей, і молдавані, і болгари, і гагаузи, українці, і русські, і євреї. Ну і нас чекає несподівана зустріч з сімейством дельфінів біля української Венеції, міста Вілково. Здесь уже що з лівої сторони, що з правої, абсолютно нет проїзду машин. Все це проєкт «UA30». Подорожуй країною разом з нами!